половина українців уже визначилася із сімейними лікарями. Як наслідок, зарплати медиків зросли вдвічі. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман під час наради з представниками профільних відомств. За офіційними даними, кількість підписаних декларацій сягнула 21 мільйона. Крім того, у проєкт держбюджету на наступний рік заклали 2 мільярди гривень на екстрену медицину, 1 мільярд на безкоштовну діагностику і стільки ж на фінансування програми «Доступні ліки». Наступний рік, наступний крок – це питання досліджень, аналізів, УЗІ, рентгенів і так далі. Люди приходять в лікарню, їм за все це потрібно платити. Ми зламаємо цю систему і з 1 липня почне працювати нова система. Єдина є обов'язкова умова, щоб не займатися самолікуванням, а треба прийти до свого сімейного лікаря, з яким є декларація, порадитись, що потрібно зробити, які дослідження, він випише направлення, йдеш у лікарню, і в лікарні тобі все зроблять. І саме за тебе держава знову-таки заплатить.